64. Я сам повністю не поміняю. Це одна з тих, що лишилася наших батальйону. Це 103. У нього більше БК і дозволяє більше вистрілити, чим 72. Ну, проте не зараз цього не дозволяю, він нас от я тут же крив. Тільки що ми відпрацьовували по легкій бронетехніці і піхоті противника в нас того боку каналу. Робота була із закрити з коректировщикою від взводного і командира роти. Ми заїжджаємо в капонір, прив'язуємо танк по планшету, по програмі, наводимо пушку, піднімаємо її вверх і робимо вистріл. Далі нас коректирують перельот, недоліт вправо-вліво. І так ми скоректуємося на ціль і ведемо вогонь прямим ураженням по противнику. Після 10-го пострілу йде ответний удар від саушок. Вони нас зараз кривають. Ми дуже багато їх зараз накошмарили, тому вони сидять і відчерговують, коли ми виїжджаємо і почнемо з ними. Ми виконуємо перекати, але більше 10 ми не в стані вистрілити. Це є загальний день і ніч, загальний тримплекс, через який я ділюся. Справа є общий тримплекс такий, без приціла, без нічого. Цілий указатель я даю через цей. І управляю НСВТ утьосом через третій. На даний момент, коли ці ізраїльські дрони з'явились, досить актуально. Я управляю НСВТ, і коли танк відходить, а він летить за нами, я намагаюся його уничтожити. На ходу це не дуже легко зробити, але попитка не питка. Вдруг вийде уничтожити, він по нам не перелетить. За хвилину ми можемо відстріляти від 6 до 2 пострілів. Ну, то, що ми зробимо вистріл, це точно.